якщо взяти 1000 статистику по 1000 визначень, то десь в 3 випадках ми не змогли визначити, що це. Не пальму, про яку ви так багато чули, якої так боїтеся, а саме замінник молочного жиру. Вартість цих вимірювань, щоб всі розуміли, що це дуже дороге задоволення. Десь там 20, 18 тисяч, 25 тисяч доларів, там в залежності від залежності. Якщо я знаю, що певні переробники регулярно отримують рослинний жир, а розказують по документам, що вони випускають тільки молочні натуральні продукти, то куди дівається цей рослинний жир? Все, тобто якщо це состав дає людини і вона купляє окремо кожен з цих фракцій, потім мішає, це буде мільйони коштувати. Друзі, вітаю! З вами Максим Залізняк та канал Інсайдер Харчової промисловості «Сир назавжди». Сьогодні без вступу ми з вами завершуємо знайомство з Олексієм Владиславовичем Серіковим, найвідомішим українським хроматографістом, власником компанії, яка в принципі займається реалізацією виробництвом хроматографів, кращих на території пострадянському просторі. Два слова, що таке хроматографія для чайників. Далі мій коментар, чому навіть хроматографічні аналізи не спасають від, скажімо так, людей, які підробляють молочну продукцію. Власне, друга частина інтерв'ю пана Серікова. І все, і привітання з Великоднем. Поїхали. І так, хроматографія. Високоефективний фізико-хімічний метод розділення аналізу, в якому речовина розподіляється між двома фазами – рухомою і нерухомою. Тобто та речовина, яку ми досліджуємо, вона має рухатися в сучасних хроматографах по капілярам так званої колонки. І в залежності від того, яка частинка, які жирні кислоти, в якій кількості дійдуть першими або останніми по капіляру, в принципі, ми отримуємо результат, тобто хроматограму. Відповідно, рухаючись по капіляру колонки, різні жирні кислоти приходять в різний час і в різній кількості до виходу, до кінця капіляру. Таким чином, аналізуючи хроматограму по часу, ми бачимо, яка саме кислота прийшла, складова жиру. І по величині піку ми визначимо, скільки цієї самої жирної кислоти прийшло. Щоб вам було ще легше зорієнтуватися, давайте я вам приведу приклад, якому мене навчив сам пан Серіков. Уявіть собі якийсь великий проспект або кияни вулицю Хрещатик. От у вас, скажімо, є стрічка стартова, де-небудь біля Бесарабки, її розрізають і натовп людей починає рухатися в бік Майдану Незалежності. Люди мають різні інтереси. Оці от групи людей за інтересами – це є різні жирні кислоти. Якісь люди заходять в спортивні магазини, якісь заходять там в кафетерії, якісь в ресторани, якісь там в ЦУМ зайшли. Залежно від того, скільки людей зайшло куди і на який час вони там зависли, вони потім будуть виходити і знов рухатися по проспекту до фінішу. Фотографія аналізує, скільки людей, в якій кількості, тобто, і за який час пройшли вулицю Хрещатик від початку до кінця. От і вся хроматографія для чайників. За повною аналогією, коли ми досліджуємо молочний жир, різні його жирні кислоти, рухаючись по капіляру хроматографічної колонки, за різний час і в різній кількості доходять до фінішу. Саме це і показує нам хроматограма. Коли ми маємо еталонну хроматограму, вивчаючи, постійно підмішуючи, особисто це робила Леся Юріївна Поліщук і ваш покірний слуга, ми надавали зразки з різним співвідношенням молочного і рослинного жиру пану Серікову. Таким чином вони практично калібрували свої прибори, свої прилади. А тепер скажіть мені, от ми з Лесею Юріївною співпрацювали з Олексієм Владиславовичем, а ви знаєте хоча б одну компанію, одну фізичну особу, яка би таким самим чином співпрацювала, скажімо, з державною лабораторією? Бо я особисто не знаю жодної. Для всіх, хто не дуже зрозумів, нагадую, подивіться ще раз випуск «Молоко велике і ужасне», з чого складається молоко. І там я вже перший раз зауважував, що молочний жир – це не одна якась речовина, а це, скажімо, багато різних жирних кислот, які його утворюють. До речі, це дуже важливий момент, тому що якраз ця властивість, тобто масла і так далі, вона і призвела до того, що на певному рівні розвитку, вибачте, маргаринової, масложирової промисловості
теж науковці і технологи саме цієї маргаринової промисловості змогли, до речі, це було в Нідерландах спочатку, наскільки мені відомо, зміксувати таким чином різні жирні кислоти з рослин, що вони отримали криву плавління, тобто вели себе у роті, танули так само, як молочний жир. Після того, як вони це зробили, все, що залишалося, це знеособити його. Тобто жир мав бути очищеним, без смаку, запаху і кольору. Саме такий продукт, який називають замінником молочного жиру, молочна промисловість України і увага світу і застосовує при виробництві здешевлених молочних продуктів. Не пальму, про яку ви так багато чули, якої так боїтеся, а саме замінник молочного жиру, до складу якого пальма може навіть не входити. В ідеальному варіанті до складу входять переетифіковані жири, які з точки зору сучасної науки корисніші для здоров'я людини, ніж той самий молочний жир. От така от фігня, діточки, дід Панас сказав. Сумовуючи першу частину інтерв'ю пана Серікова і ту, яку ви зараз почуєте. Значить, на сьогоднішній день є 3 методи хроматографічного дослідження. Жир кислотний, метод триглицеридний, самий кращий, самий точний, і метод стеринів. Триглицеридним методом, в принципі, ви можете навіть з великою точністю до 5% сказати про внесення чи відсутність рослинних жирів, скажімо, в молочному. Перша проблема полягає в відсутності хроматографічного обладнання, увага, в достатній кількості у молочних виробників. Скажімо, величезні об'єднання, не буду їх називати, на 3-5 заводів можуть мати одну таку машину, яка, уявіть собі, обслуговуючи обсяги в 300, 400, 500, 800 тонн молока на добу, не здатна виявити навіть, не знаю, скажімо, вимірювати там навіть 5% цієї сировини. Я вже не кажу про готову продукцію. Головна проблема, яка існує на сьогоднішній день, це проблема пов'язана з нерегулярним внесенням, скажімо, рослинних жирів до асортименту продукції. І з мого власного досвіду, і з мого знання, скажімо, на тих самих акційних продуктах ми можемо спостерігати, скажімо, спреди замість масла, просто дуже часто. Починаючи з травня місяця, я думаю, до 10 аналізів ми будемо робити офіційно на каналі Сир назавжди. І я буду в прямому ефірі вам демонструвати ці хроматограми і пояснювати, що вони показують. Ще порядка 20-30 аналізів ми робимо неофіційно, це набагато дешевше. Я завжди користуюся, скажімо, більш детективними методами. А саме, дивіться, якщо я знаю всіх виробників замінника молочного жиру, якщо я можу мати доступ до їх відвантажень, якщо я знаю, що певні переробники регулярно отримують рослинний жир, а саме замінник молочного жиру, для своїх виробничих потреб і при цьому не випускають продукцію комбіновану, а розказують по документам, що вони випускають тільки молочні натуральні продукти, то куди дівається цей рослинний жир? І навпаки, якщо шановний виробник, я точно знаю, що за прохідну цього заводу ні грама рослинного жиру ніколи не поступало, то скажіть мені, будь ласка, якого, вибачте, дідька, я маю сумніватися в тому, що їх продукція натуральна і без рослинних жирів? Якщо ми кажемо про жир, що це просто тільки триглицериди жирних кислот і все, то так, ви праві. Але якщо в нас є ненасичені жирні кислоти, то з часом вони розкладаються, окислюються, з них образуються альдегіди та ще двоосновні кислоти. Так це ж отрута. Альдегіди – це ж отрута. Ні. Це нормальні альдегіди, добрі. Закінчимо з сирами, які Давайте. Звичайні сири. Тобто в сирах ми можемо визначити додавання рослинного жиру, визначаючи кількість фітостеринів. З ними нічого не проходить, вони ніяк не ферментуються. Точність вимірювання. Там ми скажемо тільки те, що вони є чи нема, але скільки ми не скажемо. А я вам кажу, я вам кажу, що теоретично на самому кращому заводі, який в житті не додавав рослинних олій, може попасти гранична невелика кількість рослинних жирів із навіть молока. На то і є мережа визначення. Тобто кажуть, що рослинних стеринів має бути не більше, ніж 2% від піку холестерину.
Ну, я зараз... Тобто 2% допускається. Так, 2% допускається. Ми, як сертифікована лабораторія, повинні вказувати похибку і, ну, це ми так вирішили, похибку і значення, яке ми знайшли. Тобто ми кажемо, якщо ми кажемо 1,96 плюс-мінус там 2% точність вимірювання, або 1,99, то, ну, це питання наших клієнтів, що робити далі. Ну, краще це з чимось заміксувати, щоб потім не було питань, ну, перевіряючих. Але, ну, це, як, межа є межа, а те, що близько до цієї межі, що з цим робити, це інше питання, це, ну, питання політики. Почув. А все-таки два слова тепер про вартість цих вимірювань, щоб всі розуміли, що це дуже дороге задоволення. Щоб можуть звернутися до кращої лабораторії в світі, до Неохрому, да? До Олексія Владиславовича Серікова, але це дуже дорого. То скільки? Розкажіть, розкрийте таємницю. Ну, це не таємниця. Але, як казали часи, коли ми були молоді, ми маємо на вас подивитися. І от якщо я подивлюся, у вас є дуже великий об'єм, то це буде дешево. Це буде десь 2,5-2 тисячі гривень за одне дослідження. Якщо це одне дослідження, то це буде ціна від 3 до 3,5 тисяч, а може і 4,5. Все залежить від того, яке завантаження лабораторії. Тобто це ринок. Розібрався. Просто ви ж розумієте, коли люди починають вимагати аналізи на всі і вся, то вони мають знати, що якщо в дегустації приймає участь 15 зразків, то це вони очікують, що, допустим, я із кишені вийму $3000. А мені легше, мені особисто, легше подивитися, чи завод цей приймав останні 3 роки рослинні жири, чи ні. Якщо він їх не приймав, то я вже знаю, що там їх бути не може. Аналіз, допустим, тригліцеридний, скільки він часу займає? Разом з про пробу підготовку ще хочу, щоб ти сказав. Добре? Все, це 3 моменти, і на сьогодні закругляємося, йди до жінки, відпускаєте. Так, дивіться, якщо казати за той метод, який використовувати немає сенсу, це жирно-кислотний склад, але він для технологій дуже цікавий. Це десь 5-10 хвилин підготовка і 20-30 хвилин аналіз. Але похибка 25%. Не з похибкою, тобто я зможу сказати на 100%, що є домішка рослинних жирів, тільки коли їх додано не менш від 5 до 20%. Нижче 5 не скажу ніколи. Але якщо будуть додані, наприклад, маргарин, то можна буде побачити і менше кількість. Ні, от дивися, багато наших глядачів на цю тему дуркують і їх обдурюють. Тому що ми з тобою говорили, що хроматограми ніхто не публікує, ніяка лабораторія, правильно? Вони пишуть, є чи нема. І от коли навіть ти говориш від 5 до 20... Я публікую, в мене в кожному звіті... Олексій Владиславович, ти ексклюзив, ти the best of the best of the best, ми ж вже вирішили, правильно? Але, яке хроматографічне дослідження без хроматограми? І це кожен раз це реальні хроматограми, які ми отримали. Це нормально. У вас так, але якщо в 2 державні лабораторії показує 2 протилежних результати, 2 протилежні хроматограми, це значить одну з них треба закривати або людину виганяти, правильно з роботи? Вони ж цього не роблять. Щоб письмово видати заключення, це година. Це для жирних кислот. Жир-кислотний склад. Година і все готово. Так, для триглицеридів, десь так же, но триглицериди потрібно, і те потрібно 2 рази вкалувати премотор. Тобто була, щоб паралель. Тобто це помножити на 2 треба. Так, 2 години. Дивіться, півгодини йде аналіз, 2 по півгодини це година, і півгодини, щоб написати... написати. Тобто, грубо кажучи, це серія, це мені колись розказували, що там підготували проби, укололи, і тільки вранці знаємо результат. Отаке було. Це... Таке може бути. Тому так і ми працюємо, ми набираємо якийсь об'єм зразків, робимо пробопідготовку, ставимо їх віали і в ніч прибор колиться. І потім зранку приходимо і дивимося. Це хроматограма стеринів.
це тільки рослинні жири. Тобто, бачите, ось Ну вони праворуч, правильно? Від цієї червоної лінії. Тобто ми бачимо ось хроматограма, і вона закінчилась у нас на 11-й хвилині. З 13 хвилини можна скидувати температуру і починати заново. Ось перший пік. А, зліворуч, так. Розчинник. Потім залишкові кількості холістерину. Ну і взагалі не, ну як, їх трошки є і в рослинних жирах, але дуже мало. І це стерини, бета-сідостерин. І тут два стерини, які я не пам'ятаю назву, але вони визначені. І це визначено. І бетулін, який ми використовуємо як внутрішній стандарт. Тобто ми його додаємо спочатку дослідження і до самого кінця воно має, його присутність має бути на хроматограмі завжди. Тобто ти не можеш, це жалко дуже, що ти не можеш прокоментувати оці державні вимірювання. Як вони міряють, ти не стикався ніколи. Якщо є посилання, я подивлюсь, що вони казали, і дам оцінку. Ти посилання дамо, ну ти ж бачиш, без хроматограм, що ж ти даси? Ну, хоча б який метод вони використовують. Не пишуть! Дивись, що вони роблять, гади? Тоді вони нічого не робили. Або робили якусь там магію. Це може бути так же, що там вони взяли якусь там планшетку і так почали водити, дали ці результати. На кавовій гущі? Протоколу випробування, якщо немає, якого немає в вільному доступі, який є тільки у них, то це не наука, а там так вийшло, що я продав там в Львовській політехніці, ну я не пам'ятаю, до Львова продав хроматограф, і його побачили от ці там польські хлопці, і їм це сподобалось. І дуже приємно, коли люди бачать вокруг себе кучу хроматографів, там того ж Еджленда, так і Іжен. От Еджленда, так, на них треба дивитися на них і робити не гірше, ніж вони, як мінімум. Це класні прилади, нічого не скажеш. До хроматографів це стосується. А скільки вони коштують? Скільки вартують вони? Десь там 20-18 тисяч, 25 тисяч доларів, там, в залежності від залежності. А можна сказати, Олексій, що хроматографи останні 20 років подешевшали все-таки, отакі от? Ні. Ні? Ні. Закордонні стандарти, там, європейські, кажуть, що може бути, вони дуже строго до пестицидів та гербіцидів ставляться в продуктах харчування. І там близько 750, ті, що я бачив, 750 пестицидів, які треба визначати. Наприклад, в меді треба було визначити 750 пестицидів, там, хімаря, який є. Звичайно, що не одна наша лабораторія цього зробити не може. Але ось ці прилади МС можуть за одне вимірювання зробити 500 пестицидів. І за інше, я думаю, останні 25. А ще в нас же бізнес – це визначення рецептур, будь-яких там рецептур. І це теж буває така лотерія, що... Слухай, це китайська методика, дайте мені зразок і розложіть, і я зроблю те саме? Рецептуру? Так. Це ми робимо. Це ми робили до китайців. Це ми робили з самого початку нашого бізнесу. І, це було недорого, зараз це дорожче. Це була штука баксів, і ти визначаєш, що це в тебе. Думаю, Льоша, що ти помиляєшся. Знаєш в чому сенсі? Що ти визначиш, скажімо, жир кислотний той самий склад, чи тригліцеридний. А далі вже технолог має зрозуміти, з якого джерела він отримає ті чи інші кислоти. Це були такі випадки, це була фігня для квітів, щоб вони там... Лист був такий красивий, там, восковий. Ми розложили офігенно. І це було так, це було вуглеводні з С11 по С12 і ізомерні їх похідні. Все. Тобто, якщо це состав дає людини, і вона купляє окремо кожен з цих фракцій, потім мішає, це буде мільйони коштувати. Але ми знайшли і технологічну рідину, із якою це отримується. Тобто, ні, це вже круто, це вже похідна вашої роботи. Але це вирогідність цього десь відсотків 80-90, що так буде. А то, що ми визначимо склад,
хімічний, це 99, я так вважаю. У мене десь із 1000, ну якщо взяти 1000 статистику по 1000 визначень, то десь в 3 випадках ми не змогли визначити, що це. А на сьогодні це все. Бажаю вам повних смачними сирами холодильників. Із святом, з Великоднем. Будьте здорові, щасливі, успіхів, па-па!